Сергій Гусіді, заступник голови громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО «Кіборг», брав участь у обороні Донецького аеропорту. Після демобілізації повернувся до вчителювання. За фахом Сергій – викладач предметів «Фізична культура» та «Захист вітчизни». Впевнений, що в дітях – наше майбутнє. Доброго ранку. Я дякую, що ви завітали до нашої студії. Я з вами знайома. Для тих, хто, можливо, вас ще дещо так не знає, ви розкажіть свою історію. Вона у вас мотивуюча і надихаюча, і я не буду зараз я розповідати. Давайте вам слово, тому що, як ніхто, ви краще за всіх розкажете свою історію. Ну, я повертаюся, вона пов'язана, коли так воно і називається. Коли ми повернулись з війни по демобілізації, повернулись спочатку на ті місця, де ми працювали. Звичайно, я повернувся в школу, завітав до діточок, це був 1 вересня, всі гарні, я зайшов в школу, поспілкувався з діточками і взяв для себе таку інформацію, що мало доноситься діточкам про те, що робиться на війні, в країні, в державі, і це мене надихнуло надалі вже з ними більш пов'язати подальшу мою роботу і життя саме вчителем. І так воно пішло. Трішки екскурс, як ви потрапили до військової зони, як прийняла ваша родина? Я усіх запитую, з ким спілкуюся на цю тему, тому що це крок один із найважливіших в житті, що говорити. От розкажіть. А я служив строкову службу. Так. Коли мені прийшла повістка, 18 років, я говорю, звісно, я йду служити в Збройні сили України. Після Збройних сил військова кафедра на офіцера, де ми отримали військові звання. Після цього я працював викладачем на кафедрі військової підготовки, готував майбутніх захисників, таких же офіцерів, молодших лейтенантів. І коли вже події на Майдані, я рвався, але домашні такі обставини, що повинен син був народити. Ну, син, в мене ж. І березень місяць, і народження сина, і перша хвиля, друга, мене визивають, я говорю, от зараз... Почекайте. Зараз всі такі моменти. І на третю хвилю вже ми сходили в воєнкомат, провіряли наші документи, все нормально. Хлопці, а специфіка в тому, що спочатку брали всіх підряд, а потім по спеціалізації. І наші спеціальності вже були заповнені. І вони думали, що з вами робити? У нас туди підете? Вони кажуть, Сергій Миколаївич, а командиром танків підете? Я говорю, та я танк бачив один в Миколаєві, і той на постаменті стоїть. Ні, не піде. А командиром градів підете? Я говорю, та я взагалі не знаю, що це таке. Ладно, повертайтесь додому, ми придумаємо, що з вами робити. І потім вони придумали перенавчити на десантників. Десантники були більш востребовані, бо треба було вперед зачищати десантники, такі війська специфічні. І наш батальйон, мене вже визвали, це все був саме на Донецький аеропорт, де десантники міняли десантників. Тобто це схоже, нас готували однаково, десантник десантника розуміє гарно. І після Житомира, де в нас була перепідготовка, це Константинівка, Донецький аеропорт. Піски. Так, от ви, я вас перебив трішки, ви з такою посмішкою розповідаєте про ті історичні моменти, але дійсно ви були в жахливих, от таких найстрашніших, можна сказати, це самі такі важкі, моменти і місця. Ви обороняли Донецький аеропорт. Декілька слів про це. І як не зламатися після таких подій і повернутися до нормального життя, до того, який є сьогодні? Гарний був колектив. Підібралось настільки патріотичні люди, які жертвували своїм життям, не задумуючись, треба в бій, ми йдемо в бій, треба копати під мінами, стріляють, обстріл, ми всі копаємо. Дуже був гарний приклад старших офіцерів, які не кидали, як більшість хлопців розказують, що старші офіцери не виходили на нуль, не йшли в розвідку, не йшли. В нас завжди був приклад старших офіцерів, ми молодші офіцери з цього брали приклад, і на нас дивились наші підлеглі. Це найголовне. І цим ми зберігли, що командир, там роти чи батальйон, ти йдеш копати? Іду. А, ну і я йду копати. Як може, коли командир батальйону копає, командир роти, командир взводу і рядовий солдат, він не може не піти, тому що всі інші копають і один за одним. Ми один одного міняли. Ти покопав, жарко, я копаю. В аеропорту ми міняли, в нас не було, це, напевне, всіх родів військ, не було полковник, лейтенант, рядовий. Всі були одинакові, просто ти командир, а я підлеглий.
Тобто ти керуєш трішки, я виконую. Так, виконую. Ти уїхав, мене поставив я, командир, мене слухається. Все було чесно, не було там, ти полковник, я не було. Просто ти відповідальний, все залежить, хто візьме на себе відповідальність за життя. І коли така оця річ, всі думали, ні, добре, ти командир, командуй, я не хочу. Ну, якщо ти береш на себе відповідальність, то... Це так. Таке. Скільки часу ви пробули в Донецькому аеропорту? Два тижні. Два тижні. Да. А потім? Що було потім? Ви повернулись сюди чи залишилися ще на... Ні. Ми були оборона прилеглих. Так. Тому що сам аеропорт знищили. Так, так. І ми зайняли оборону кілометр, півтора, два вздовж лінії. Це Донецьке, ну, саме місто Донецьк. І ми Донецьк бачив в бінокль, злітна смуга в бінокль, тому ми не залишили аеропорт. Самі. Ми його бачимо, ми просто відійшли на безпечну відстань, яка не загрожувала нашому життю. Це основне. Яким ви пішли в зону бойових дій, яким ви повернулись? Да, якщо ми говоримо в контексті проєкту «Я повертаюсь», які зміни відбулись? До цього в мене було навчання дітей, школа як хобі. Для... А зараз це сенс життя. От так, воно розросло, воно збільшилось, оце ось моє хобі, займатися діточками, екскурсії, різні змагання. Просто так, для тих, хто не знав, ви не лише там провели уроки, на цьому завершилося, ви з ними, знаєте, 24 години на добу. Так, так воно і є. Так, що ви їм розказуєте про ті події? Напевно, що вони вас запитують про це, як там було, що, дитяча цікавість, що ви їм доносите? Ми, найбільша інформація розуміється в порівнянні, хлопці, ми повземо, а в аеропорту ви повзли по уламках будівлі, так. По уламках оцього всього. Якщо зараз ви просто там по спортзалу, якщо зараз ви повзете просто в камуфляжі, то там на вас бронежилет, каска, зброя. Я їм завжди даю порівняння, щоб вони розуміли, що те, що вони виконують, ой, важко, кажу, а ти представ, не що важко, ще на тобі ще більше і ще складніші умови. І там ми були там з ночівкою, ти там спиш на карематі, а ти представ, що ти спиш на бетоні в мінус 15, мінус 20 в холодному аеропорту. І, діти... і чуєш постріли. Да, да, ти засипаєш під постріли, просипаєшся, йдеш на пост, і тоді діти більше розуміють те, де вони знаходяться, і вони більш цінують. Що ти, кажу, сьогодні нормально спав? Да, все, постріли не заважали? Ні. Ви будете брати участь у цьому проєкті, ви підтримуєте зв'язок із тими, хто з вами? Ми один одного завжди дивимось ефіри, їх обговорюємо, фотосесії, цікавлю цю всю інформацію, тому що це все зародилось, воно не просто так. Абсолютно. У нас є збори нашої асоціації, і де хлопці... Ну, приходимо, і вони висвітлюють, от ми там то робимо, от ми там то робимо, а до нас так відносяться. І ми вирішили, ну, наше коло однодумців, Ілля, ну, я, Олександр Терещенко, що треба щось придумати, щоб показати, що хлопці, побратими, ветерани, повернувшись, вони багато роблять для країни, для міста, для свого села. Тобто їхня діяльність, вона не припинюється абсолютно після повернення, вона продовжується. Я вам щиро дякую, от вашої енергії, вашої енергетики вистачить не лише на дітей, на багато всіх. От я з вами спілкуюся, ви крутий, Сергію, дякую вам, що захищали і виховують наші діти. Я нагадаю, що учасник проєкту «Я повертаюсь» Сергій Гусіді був у нас в гостях. Його історія складна, проте дуже цікава. Я вам щиро дякую. Гарного продовження дня.